усі, хто в цю пору з нами. В ефірі новини Прикарпаття. В студії з вами Надія Пилип. Про все важливе і цікаве, що мало місце на Прикарпатті до цього часу, уже за кілька секунд. Тож розпочнемо традиційно з головного. Новий комунальний маршрут номер 27 запрацював в Івано-Франківську. На звітно-виборній асамблеї Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету України обирали керівника відділення. Та як у Коломиї красунь обирали? Про все це і більше сьогодні у випуску. Новий комунальний маршрут номер 27 запрацював в Івано-Франківську. Цим маршрутом курсуватимуть 6 автобусів, які місто отримало цього року. Більше деталей у сюжеті. 6 автобусів українського виробництва, які нещодавно передали Івано-Франківську, виїхали на маршрут номер 27. Мікрорайон Каскад, вулиця Полюя. Він є комунальним і вартість проїзду складає 4 гривні. Та найголовніше те, що автобуси повністю облаштовані для маломобільних груп населення. Вміщують вони 76 пасажирів загалом, сидячих місць 30. Міський голова Руслан Марцінків особисто перевірив новий маршрут. Каже, сьогодні перспектива саме за комунальним транспортом. Перспектива за комунальним перевізником, тому комунальне підприємство «Електротранс», яке більш відоме тролейбусним рухом, буде обслуговувати також автобусні маршрути. Цей маршрут один був з самих проблемних, найбільше було скарг на нього, що він погано їздить, що він сходить, не дотримується графіка, тому прийняли рішення додати одиниці, закупити одиниці. І ви бачите, сьогодні перший день, коли цей маршрут працює. Надіємося, що таких маршрутів буде згодом більше. Загалом нам потрібно десь близько 200 одиниць такого транспорту. Мешканка Івано-Франківська Христина каже, новий маршрут був дуже необхідний, тому рада, що він нарешті запрацював. Часто їздимо, бо дитина в садочок їздить біля кроку, я на роботу біля Василіану. Дотепер було важко, бо не було 27-33, завжди забити, їхав студенти, їхали. Тепер дуже приємно враження, що приїхав великий автобус новий. До кінця серпня Івано-Франківську мають передати 12 таких автобусів, ще 12 до кінця року. Загалом у період з 2018 по 2020 роки комунальне підприємство «Електротранс» планує закупити 50 низькопідлогових автобусів. Знову зміни в субсидіях. Відтепер мільйони українців більше не зможуть претендувати на комунальні знижки. Кабмін прийняв рішення провести масштабну перевірку і більше не давати знижки тим, у кого є відносно нова машина, велика квартира або будинок. А ще уряд скоротив норми споживання і тепер субсидентам доведеться або економити, або платити більше. Про це нашим коломийським колегам розповіла директор департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Фахівець одразу ж пояснила, що зміни відбудуться значні. Велика кількість громадян перестануть отримувати знижки на комунальні послуги. До цього переліку входять такі категорії громадян. Багато хто із населення, на жаль, залишиться без житлових субсидій на літній чи зимовий період. Отож, кого більше будуть стосуватися ці зміни? Хто не буде мати право на житлові субсидії? Перш за все, це є громадяни, які проживають у квартирах, загальна площа яких більше як 120 квадратних метрів. Або в житлових будинках, площа, яка більше як 200 метрів квадратних. Так само право на житлові субсидії не будуть мати громадяни, які мають транспортний засіб, який підлягає реєстрації, і з моменту випуску пройшло менше як 5 років. Окрім того, право на житлові субсидії не будуть мати ті громадяни, які протягом 12 місяців перед зверненням за житловими субсидіями здійснили покупку або отримали іншим законним шляхом квартиру, житловий будинок, землю, транспортний засіб, чи оплатили послуги, вартість яких більше як 50 тисяч гривень. Фахівець пояснює, що коли раніше не можна було отримати субсидію, якщо придбав щось, то зараз враховується і подарунок чи спадок, який отримує субсидент. Та є ще й інші категорії, каже директор департаменту соціальної політики міста над Прутом, які втратять субсидії. Право на житлову субсидію не будуть мати також ті громадяни, які мають заборгованість по оплаті за комунальні послуги протягом 2 місяців і більше. І якщо така заборгованість є більше 20 неподаткових мінімум, тобто 340 гривень. Для призначення субсидій на наступний період такі громадяни зобов'язані або сплатити борг, або заключити з комунальною організацією, де виник такий борг, договір реструктуризації, тобто документально підтвердити той чи інший випадок. Також не отримують субсидії і юні люди, яким виповнилось 18 років, а у них немає жодних доходів, розповідає фахівець. Право на житлові субсидії також не будуть мати ті громадяни, яким виповнилося 18 років на
початок того періоду, за який враховуються доходи, і в яких взагалі відсутній дохід. Або якщо сукупний дохід менший, як розмір мінімальної заробітної плати. Або якщо вони не сплатили мінімальний загальнообов'язковий страховий внесок. Для таких громадян житлова субсидія може бути призначена тільки за рішенням комісії. Але комісія може винести позитивне рішення тільки у тому випадку, якщо сім'я знаходилася у важкому матеріальному становищі внаслідок хвороби. Не стосується зміни пенсіонерів, тих, хто стоїть на обліку у центрах зайнятості, та особи, що отримали допомогу при народженні дитини. Також тепер будуть враховувати при встановленні субсидій і доходи членів сім'ї, навіть якщо вони зареєстровані за різними адресами. Ну і, звичайно ж, зменшаться норми газопостачання. Уряд також пішов на зменшення норми газопостачання, яке буде враховуватися для розрахунку на зимовий період. Пригадуємо, було 7, було 5, з половиною було 5 метрів кубічних газу на 1 квадратний метр. Знову опального сезону це буде всього лише 4,5 метри кубічних газу на 1 квадратний метр опалювальної площі. Тобто це теж суттєво зменшить ту норму споживання газу, яка буде у наступному опалювальному сезоні. У результаті всіх нововведень уряду, згідно з оцінками експертів, 2 мільйони сімей втратять знижки на комунальні послуги вже з 1 травня 2018-го. Опісля субсидії мають монетизувати, а гроші можна буде отримати вже з наступного опалювального сезону. З Коломої Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». До Міжнародного дня сім'ї Коломийський Карітас разом із центрами дітей та сім'ї, а також із садом талантів у міському парку імені Трильовського провів акцію. До участі в ній запрошувалися сім'ї, які відпочивали у сквері. Діти мали нагоду помалювати чи побавитися, і гру «Лазертех», а дорослі – просто поспілкуватися між собою. Відвідали захід і наші коломийські журналісти. Такі заходи Коломийський Карітас проводить доволі часто. Про це нам розповів прес-секретар організації отець Сергій Рочин. Він зазначив, що такий сімейний відпочинок об'єднує родини, а якщо буде сильна сім'я, то буде й сильна держава, вважає священник. Такий захід для сім'ї, для того, щоб дітки могли щось нового для себе почерпнути, є різні майстер-класи, сім'ї могли поспілкуватися як з психологом, так і зі священником. І це є можливість гарно відпочити. Бо сім'я – це є найбільша цінність. Колись сказав Іван Павло II, що це є джерело, з якого починається життя. Тому Карітас Коломиї запропонував сьогодні ще цей день, Міжнародний день сім'ї, саме такий захід. Наталія Григорчук очолює в Карітасі центр по роботі із дітьми та сім'ями. Вона впевнена, що таких сімейних заходів повинно проводитися значно більше, бо це дуже важливо для сім'ї, а найголовніше для її найменших членів. Так як ми святкували в неділю День матері, ми вирішили також не обминути таке свято, як день, Міжнародний день сім'ї, і організувати все для того, щоб сім'ї гарно провели конструктивно час. Тобто, ви бачили, у нас тут і лазертах, і творчі майстерні, і ярмарки, і дитячі, і сімейні естафети. Все для того, аби сім'ї і діти змогли побути разом. Організатори запросили на захід дітей воїнів АТО та переселенців. Також не забули і про дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки. Загалом очікували на понад сотню дітлахів. Однак трохи помішав свято у проведенні дощ. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». Міжнародний соціальний проект «Книга добра», який започаткували ще на початку 2017 року, прибув до Коломиї. У мистецькому центрі «Світовид» за підтримки благодійного фонду «Коник Хелп» відбулося її читання. Серед учасників заходу чимало дітлахів. «Книга добра» – це масштабний міжнародний соціальний проект, який мандрує світом. У її створенні взяли участь більше 300 тисяч дітей та дорослих. Благодійний фонд «Коник Хелп» вже давно мріяв презентувати проект у місті над прутом. І ось нарешті це сталося, каже очільник фонду Назар Тодорів. Наші волонтери були ініціатором цього заходу. І один з наших волонтерів був в таборі минулого року, їхав з цією книжкою, подорожував. Він нам розказав про тісно цю таку світлу справу, яку робить. Це є популяризація нашої України за кордоном.
І ми поїхали до консула Угорщини у Івано-Франківськ, до пана Василя Вишиванько, звернулися до нього, розказали, що хотіли би, щоб ця книжка домандрувала і до Коломиї, щоб наші коломияни могли побачити, що дійсно, що у нас робиться, як ми представляємо нашу Україну поза її межами. І я дійсно вражений тим масштабом, як ця книжка зараз охоплює дуже багато людей. Мар'ян Долинський, волонтер благодійного фонду, каже, що вже давно хотів, щоб така презентація відбулася, адже проект має неабиякий просвітницький напрямок. І молодь Коломиї треба із ним обов'язково познайомити. Він є дуже цікавий, особливо для дітей, тому що тут багато справді хороших життєвих історій, у яких можна, на яких можна надихати дітей і тим самим показувати, що насправді у нас в Україні є дуже багато хороших людей, які допомагають іншим, не вимагаючи від взаємин нічого взагалі. І також взагалі це можна перечитувати їх зразу в раз, тим самим набиратися хороших емоцій, хороших життєвих історій набиратися, адже це повчальні історії. Серед гостей заходу і керівник Центру допомоги воїнам АТО Михайло Кушнірук. Він сам перечитав історії, однак є одна, яка зачепила його заживе. Вся суть в тому, що в написанні цієї книги прийняло участь більше 300 тисяч дітей, дорослих. От, і кожна історія – це є реальна історія, пережита цими людьми. Тобто вибрати мені, наприклад, я би не зміг вибрати, але все-таки редакційна комісія вибрала 100 історій, до яких потім малювались малюнки. З них уже разом з цими малюнками було вибрано 50 історій. Ну, мене саме більше вразила історія олівці, яку написав Марк Тищук з Соледара. По-перше, тому що хлопчина реально пережив, все-таки це схід України, це де відбувається війна зараз на даний етап, на даному етапі. І він пережив цю історію на власному цьому. І десь вона близька нам, тому що і ми щось подібне мали, коли ми воювали. Всі присутні на презентації зазначили, що цей проект допомагає популяризувати Україну як європейську державу у цілому світі. Тому таких заходів має бути значно більше, і світ навколо нас стане добрішим, кажуть організатори. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». Калушанам презентували оцифровану калузьку метрику 1694 року, віднайдену у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Захід відбувся у Калузькій центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка. Бачили цінну знахідку наші калузькі журналісти. Метричні книги постійно перебувають у полі зору дослідників з огляду на масштабність питань, які можна з'ясувати за допомогою цих джерел. Найдавнішою в Україні є метрична книга Православної церкви села Сихів Львівської області за 1600 рік. Тож Калузька метрична книга 1694 року, яку віднайшли в архіві Національного музею імені Андрея Шептицького, є справжньою знахідкою для істориків. Це відкриття і віднайдення цієї книжки, Калузької метричної книги, це є фактично, я би сказав, відкриття століття. Тому що, коли Олексій мені позвонив і радився, чи це може бути, я сказав, цього бути не може, тому що бути не може. Віднайшов метричну книгу відомий калузький краєзнавець та дослідник Олексій Оніщук. Це було чисто випадково, я шукав зовсім інші матеріали і переглядаючи один з сайтів геральдичного товариства, знайшов на перелік метричних книг, які на той час знаходилися в Національному музеї імені митрополита Андрея Шептицького. Почав після того певний рух шукати, як туди можна попасти, і відповідно за допомогою певних, кажуть, за сприяння певних осіб, мені вдалося її побачити, потримати в руках. Метрика налічує 144 сторінки. Метрика складається з, так можна сказати, з 4 розділів. Перший структура книжки є, що перша частина – це є поминальник. Поминальна частина йде від 1694 року. Після того, це є 14 сторінок, займає безпосередньо сам поминальник. Після того йде розділ про одруження, це з 1768 року, потім йде розділ про смерть, метрика усопших, і останній розділ – це є метрика народження, або як латинкою це копуляторум, з 1767 року. Ну і на завершення в метриці є записи про безпосередньо саму церкву, що знаходилося в церкві. Написана книга київським ізводом. Цікава досить така мова. Вони писали за принципом «як чую, так і пишу». І я думаю, дана книжка буде цікава науковцям, мені, ми зможемо її почитати, навчитися, в подальшому якось відчитувати подібні метричні книжки.
Цікавими у метричній книзі є малюнки та зображення. Я в житті такої красуні, як наша метрична книга, не зустрічав. Є відома метрична книга 1600 року Сихівська, найстаріша вважається в Україні. Є метрична книга Йосипа Шумлянського 1686 року єпископа. Ну, вони не в порівнянні з нашим. Наша книга – це і малюнки, це гарна мова, це навіть пісні, колискові релігійні псалми, які потрібно співати дитині, яку хрещують. Загалом увага дослідників до цього виду документів зумовлена широтою охоплення населення, метричним обліком та об'ємом родознавчої інформації. Вона дає інформацію про найдавніші, можна сказати, часи в історії Калуша. Це є дуже цінна історична інформація, яку потрібно, варто би було в майбутньому опрацювати археографічно, тобто зробити відповідний переклад, коментарі і опублікувати як окремий документ. Учасники презентації переконані, значення віднайденої Калузької метричної книги 1694-1785 років важко переоцінити. Адже вона є важливим ономастичним, демографічним та статистичним джерелом з історії Калущини. Такі книги, яка сьогодні презентувалася, це потрібно для міста, потрібно для історії. Адже сьогодні ми посилаємося на історію, яка ще була написана покійним Грибовецьким. І сьогодні в нас є потреба для Калуша, для калушан, для гостей міста знати історію більш глибшу міста Калуша. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телерадіокомпанія «Раї». 10-те ювілейне свято обдарованих дітей провели у міському палаці культури «Народний дім». Його традиційно проводять представники навчально-виховного комплексу номер 9 «Школа природньо-математичний ліцей». На заході відзначають всіх, хто став переможцями у різноманітних конкурсах та олімпіадах. Наші коломийські кореспонденти теж побували на святкуванні. Фоє Народного дому світиться від посмішок. Саме тут збираються найталановитіші школярі природничо-математичного ліцею. Його директор Ганна Пасічна каже, що це вже добра традиція, яку підтримують протягом 10 років. Вона вдячна тим учням, які приносять славу рідній альма-матер. Що таке підсумки року? Це всі наші успіхи у всіх видах академічної, спортивної, наукової обдарованості дітей. Ми стараємося в кожній дитинці знайти її маленькі обдарування і розкрити. Сьогодні ми будемо нагороджувати дітей переможців олімпіад 2-го, 3-го, 4-го етапів, дітей, які писали наукові роботи 3-го етапу і 2-го етапу, малі академії наук. Це діти, які є переможцями різноманітних конкурсів, турнірів. Це юні фізики, юні математики, юні біологи. Це діти, які є спортсменами і мають вагомі результати у своєму арсеналі і мають дуже багато нагород. Це діти, які мають нагороди і переможці мистецьких різних конкурсів. Нагороди того дня отримали понад 300 школярів. Всі були задоволені відзначенням. Серед них – Мартин і Ксенія. Обидвоє отримали нагороди і тішаться, що про їхні здобутки знатимуть на всьому Прикарпатті. Тут моя родина, тут моя бабуся, мамуся, і мені було б приємно, щоб там бачили їхні синонки, і класні, там, мені б це було приємно. Мене будуть нагороджувати за участь у Малій академії наук, за участь у олімпіадах, у екогеофорумі, а самі номінації не пам'ятаю назв. Не забули на святі про учителів, їх також відзначили грамотами та преміями. А учасники художньої самодіяльності підготували всім присутнім ще й гарний концерт. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». На звітно-виборній асамблеї Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету України обирали керівника відділення, заступника та виконком. Такі вибори відбуваються кожні 4 роки. Хто ж очолив Івано-Франківське відділення Національного олімпійського комітету України цього року, дивіться у наступному сюжеті. Кожні 4 роки обирають нового очільника Національного олімпійського комітету України, а також очільників регіональних відділень. В останні такі вибори проходили у 2014 році, тож тепер прийшов час обрати нових керівників на термін з 2018 до 2022 року. Мирослав Карабін, голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківську з 2015 по 2018 роки, каже, такі вибори необхідні, адже оновлений склад має працювати на покращення спортивного виховання.
виховання на Прикарпатті і популяризацію спорту серед молоді. Раз в 4 роки вибирається новий керівник, заступники керівника відділення, виконком відділення, різні комісії. Ну і треба готуватись, варто працювати для того, щоб якомога більше новообраний керівний орган відділення Олімпійського комітету робив все можливе для того, щоб якомога більше залучити дітей до занять фізичної культури спорту, до олімпійського спорту, ну і, звичайно, щоб наші майбутні чемпіони, наші діти мали можливість в хороших умовах займатися. Володимир Ковалюк, голова комісії зв'язків з регіональними відділеннями Національного олімпійського комітету України, пояснює, такі вибори дають можливість проаналізувати результати діяльності попереднього керівника і зрозуміти, що ще потрібно допрацювати. Звіти і вибори – це той лакмусовий папірець, який дає змогу проаналізувати попередні 4 річі, які були накреслені плани, що було зроблено, що вдалося, що не вдалося. Оце саме найголовніше. Валерій Фальов, учасник Олімпійських ігор 1976 року, каже, зараз при нормальній технічній базі діти можуть швидко досягти значних результатів у будь-яких видах спорту. Головне – бажання. Також потрібно популяризувати спорт. Сучасна молодь, напевно, потребує більше все-таки рекламних якихось наших би дій. Малувато воно є цього, малувато. Ми ходимо по школах, об'являємо по класах, вивішуємо оголошення. Нас зараз підійде, літо починається, хоча фактично набір групи, от у мене, наприклад, круглогодично. Круглогодично я ніколи, якщо бачу нормальну дитину, я підходжу навіть на вулиці і знайомлюсь, і запрошую до себе в секцію, розумієте? Я думаю, що так всі роблять. На посаду керівника Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету України було двоє претендентів – Мирослав Карабін та Микола Москалик. Перед початком виборів Микола Москалик зняв свою кандидатуру. І за результатами голосування на посаді керівника Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету України залишився Мирослав Карабін. Першим віцепрезидентом обрали Тараса Клима, заступників голови Людмилу Голіневич, Владислава Сухоребського та Сервіна Сулейманова. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ». У Коломиї розпочали підготовку до конкурсу краси «Княгиня Покуття-2018». Два дні тривав кастинг конкурсантів. До 5-го ювілейного організатори готуються ретельно. Кажуть, що на конкурсантів та глядачів чекатиме ряд несподіванок та сюрпризів. На відбір красунь завітали і наші коломийські колеги. Красунь для участі в конкурсі відбиратимуть не лише на кастингу. Буде ще й онлайн-можливість стати учасницею. Марія Куленко, організатор заходу, каже, що будь-хто віком від 16 до 25 років може стати учасницею конкурсу. Проводить огляд і спеціальне журі. Це має бути дівчина, яка відповідає параметрам конкурсу краси. Я не буду наголошувати якісь певні сантиметри і тому подібне. Звісно, хочеться, щоб дівчат був ріст від 167 сантиметрів, щоб дівчина виглядала природньо, щоб вона була талановитою, щоб вона вміла спілкуватися. Якщо в неї є якісь, якщо вона чогось соромиться, ми навчимо її поводити себе впевнено на сцені і, звісно, в неї все вийде. Серед тих, хто проводить відбір, і головний спеціаліст відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Інна Якуб'як. Вона вже неодноразово проводила такі кастинги. Каже, що конкурс вже знаний не лише у Коломиї, а з кожним роком він стає все більш популярним. Це таке шоу, яке відбувається раз у рік і запам'ятовується всім, не тільки красивими дівчатами, але й шоу, яке організовують організатори. Вони запрошують відомих зірок і всі з нетерпінням чекають цього конкурсу. Для дівчат це можливість проявити себе і якби візитка в подальше життя, тому що тут вони вчаться дуже багато і ораторського мистецтва, і вміння дефілювати, спілкуватися, і отримують безліч нових знайомств, безліч можливостей. Цього року оцінюватиме конкурсанток і перша переможниця, або як її називають, красуня Покуття 2013 Надія Бунзяк. Вона каже, що цьогоріч мають бути дуже сильні учасниці. Те, що вона побачила, її вразило. Коломийський край славиться своїм
своїми красунями-дівчатами. Я знаю, що це буде важко обрати когось до основного складу «Княгині Покуття», але першими критеріями, за якими ми будемо обирати дівчат, це насамперед буде чарівність. Не можу сказати, що краса, тому що краса – це таке поняття всеосяжне, це має бути шарм, дівчинка має бути чарівна, вміє себе правильно подати і мусить бути розумна. А хто вже найбільше переживав, то це були учасниці відбору, адже умови кастингу доволі суворі. До речі, в цьому році жодна із конкурсанток не повинна мати на тілі татуювань. Та хоч і з переживаннями, але дівчата діляться своїми враженнями. Я хочу спробувати свої сили, хочу дізнатися, на що я спроможна, і все-таки це великий успіх, і може якось мені колись повезе, мені дуже цікаво в цьому, і я би хотіла колись займатися моделінгом, і от перші кроки. Я хочу дізнатися щось нове, щось цікаве, нові знайомства, це для мене, щоб було. Плюс я хочу щось тут почерпнути, щось для себе, щось досконалитись, якось розвинутись далі, тому що мені цей напрямок дуже цікавий. На учасниць та глядачів цього року чекає новий формат і багато змін. Основна – конкурс вперше проходитиме не весною, а восени 14 вересня. А гостями свята краси будуть знані в Україні співаки та танцюристи. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». Стежити за перебігом подій ви можете на нашому сайті. Після короткої рекламної паузи інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей України. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги новини України. Якщо подивитись на карту, то чудово видно, як незаконно заарештованих українців утримують ледь не на всій території Російської Федерації. Тут і Кабардино-Балкарія, і Сибір, і, наприклад, таке місто, як Лабит-Нангі, Ямало-Ненецького автономного округу, де тримають Олега Сенцова. Левова частка ув'язнених – це кримці. Їх 26 із 40 політв'язнів. 20-х тримають у Криму, 6-х вивезли до Росії. Всі вони пройшли через страшне СІЗО міста Сімферополь. Через це моторошне місце пройшли Ільмі Умеров, Євген Панов та десятки кримських татар, яких звинувачують у діяльності в організації «Хізбут-Тахрір». Якщо те, що зі мною відбувається, це жертва яка-то, ну, я не вважаю, що яка-то там. Все буде нормально, ми все одно підемо, все буде майдан, господа. Його заарештували у 2015 році за надуманим звинуваченням у крадіжці частини трактора, хоча неофіційно за те, що до останнього не знімав український прапор зі свого будинку. Окупаційний суд засудив Балуха до 3 років колонії, а от диверсанту Євгену Панову пощастило значно менше. Йому досі не висунули звинувачення через те, що він відмовляється визнавати свою провину. Панова також утримують у СІЗО Сімферополя. Його адвокат розповів, що в одній камері сидять більше 20 людей, яких буквально з'їдають клопи. Ось на світлині руки Панова після ночівель із комахами. І в таких умовах тримають майже всіх наших політв'язнів, намагаючись зламати їх психологічно. Здесь 43-й були встановлені тевтони. Здесь Один, щоб стати сильнішим, був розп'ятий. І за Христа, і за Аллаха. То, що ви говорите, не касається. Били здесь народи. Російська влада звинуватила його разом із Миколою Карпюком в участі у війні в Чечні у складі УНА-УНСО. Клиха катували струмом та били, а після цього до нього застосовували примусове психіатричне лікування. Правозахисники зазначають, якщо його не звільнити, вже скоро Станіслав може померти або перетворитись на овоч. Україна неодноразово пропонувала обміняти своїх політв'язнів, проте поки що процес іде надто повільно. Поки що звільнити з російського полону вдалося лише 5-х. Савченко, Геннадія Афанасьєва, Юрія Солошенка і нещодавно Ахтем Чайгоза та Ільмі Умерова. Ця прорівка була пристосована для зимівлі 4 людей. Ночували вони на ось таких от нарах. Зараз вони тільки 2-ярусні, тоді були 3-ярусні. Отакі. Всього невеликий такий простір був для людини. Це було дуже складно. Цю криївку віднайшли у минулому році. Усе завдяки спогадам місцевих мешканців та архівним даним. Лісничий Роман Макар розповідає, саме в цій криївці під час облави НКВД-стів у 47-му році загинули його родичі Василь Юрів разом з сестрою Параскою. Ну, підпіллі саме він був, а сестра та якби, ну, приносила їсти. Ну, і так сталося, що саме в той момент, ну, в той день
вона вже не повернулася додому. Усього під час нападу НКВСівців у Криївці перебувало 10 підпільників, із них вижив тільки один. За словами істориків, сховок повстанців виказав зрадник Станичний УПА, який співпрацював із радянськими органами влади. Їх оточили з кожного боку, щоб вони не мали куди тікати. Їх і тут загинули 3 чи 4, і по дорозі вони розбігалися в різні сторони, і так їх вже там вбивали. За 7 десятиліть повстанський сховок практично зруйнувався. Відновлювали його з допомогою екскаватора. А от повстанці свого часу копали схованку вручну, перекидаючись лісорубами. Як тільки у село заходили НКВДисти, місцеві мешканці одразу подавали хлопцям сигнал тривоги. У селі, як москалі, гарнізони чи НКВД заїжджають у село, а хлопці будують. І вони там стукають, дають знати, що мов так і так. Інтер'єрі бункера, муляжі зброї та артефакти з приватних колекцій. Адже автентичних речей на місці Старої Криївки майже не залишилося. Після бою, наприклад, сюди заходили. Навіть розказували, що тут було порване документація якась повстанська. Відновили Криївку виключно силами ентузіастів. Для широкого загалу її урочисто відкриють 20 травня. Так, у своєму твіттері міністр закордонних справ Павло Клімкін напередодні закликав українців утриматись від поїздок на чемпіонат світу по футболу. Окрім соцмережі, міністерство рекомендацію оголосили і офіційно. МЗС України наполегливо рекомендує громадянам України утриматись від поїздок до Російської Федерації. В Росії не стали миритись з подібними заявами. Кремлівські твіттер-війська розробили цілу спецоперацію, аби заохотити українців приїздити на чемпіонат. Використали небачену до цього часу зброю – українську мову. Ми будемо дуже раді бачити на чемпіонаті світу всіх вболівальників, включаючи наших сусідів-українців. Приїжджайте до Росії на свято світового футболу та не слухайте різних дурнів. Українською запрошують начебто усіх іноземців, хоча акцентують увагу на українцях. Попри те, що наша збірна не приймає участі у першості. А ще кремлівські дипломати називають дурнями тих, хто закликає подбати про свою безпеку. Такої честі не мала жодна країна, навіть учасниця чемпіонату. Та як вболівальника не лякай, все ж більше 4 тисяч українців поїдуть на чемпіонат. Квитки на матчі принаймні вже купили. У Міністерстві закордонних справ готуються виручати співвітчизників, якщо ті потраплять у скруту через дії російських силовиків. Це і наші консули, які будуть в тих містах, є і гарячі лінії, є, звичайно, і оперативний штаб, який буде працювати в Києві. Але тим не менше, знову таки кажу, поміркуйте багато-багато разів перед тим, як ви приймаєте рішення їхати на чемпіонат в Росію. А от офіційні представники до агресора ані ногою. Раніше Федерація футболу України ще в лютому відмовилася від своєї квоти на придбання квитків на матчі та не проводить акредитацію журналістів. А парламентарі хочуть захистити від російського чемпіонату українські блакитні екрани. Зокрема, зареєстрували проект постанови про недопущення трансляції першості. Мовляв, першість порушує права громадян України у зв'язку зі збройною агресією Росії. Це були новини України. Завершує картину дня огляд міжнародних подій. Боснія і Герцеговина намагається впоратися з напливом тисяч мігрантів і біженців. Багато з них сплять у парках у столиці та інших містах, сподіваючись перебратися до Західної Європи. Цього року до Боснії прибуло приблизно 4 тисячі осіб із Сирії, Іраку, Туреччини, Алжиру і Афганістану. Для порівняння, у 2017-му їх було 755. Водночас 1500 чоловік не можуть іти далі, бо з Хорватії їх постійно висилають назад до Боснії і Герцеговини. Я знову в Боснії. Я вже 6 разів перебирався до Хорватії. Я роблю це, бо мені потрібно до Німеччини. Деякі мігранти живуть у столиці Сараєво, деякі – довколишніх лісах. Інші ж чекають біля кордону. Він відкриває їм шлях на захід Європи, оскільки Боснія і Герцеговина не входить до складу ЄС, а Хорватія входить. Дуже складно. Ми переважно йдемо пішки.
Спимо в лісі без ковдр і подушки. Боснійські чиновники і міжнародні гуманітарні організації попереджають, Україні може початися гуманітарна міні-катастрофа. На їхню думку, необхідно терміново побудувати нові центри тимчасового утримання мігрантів. Якщо ми швидко не розширимо тут офіційні центри утримання, у яких можна організувати медичну допомогу, роздачу їжі та інші послуги, необхідні мігрантам, то в Боснії і Герцеговині може початися гуманітарна криза. Вона негативно вплине не тільки на мігрантів, а й на місцевих жителів. Водночас влада Боснії і Герцеговини погрожує закрити свої кордони для мігрантів, якщо людям не дозволять продовжити шлях на захід Європи. Раніше мігранти йшли так званим балканським маршрутом через Туреччину, Грецію, Македонію і Сербію. Однак пізніше Туреччина почала зупиняти людей ще на своїх берегах. Крім того, Сербія, Угорщина і Хорватія посилили охорону своїх кордонів, після чого незаконним перевізникам довелося шукати нові шляхи. Європейські лідери оголосили, що хочуть врятувати ядерну угоду 2015 року з Іраном після того, як з неї вийшли США. При цьому Брюссель зазначив, що гарантувати Тегерану всі фінансові привілеї буде непросто. 15 червня в столиці Бельгії відбулася зустріч Верховного представника ЄС із закордонних справ Федеріке Могеріні і міністра закордонних справ Ірану Мохаммада Джавада Заріфа. Пізніше, виступаючи на прес-конференції, Федеріка Могеріні зазначила, що всі сторони домовилися дотримуватися угоди. Разом ми підтвердили, що хочемо й далі сумлінно й конструктивно застосовувати всі пункти ядерної угоди 2015 року. Ми також домовилися проводити інтенсивні консультації на всіх рівнях із рештою учасників Іранської ядерної угоди. Про вихід з угоди президент США Дональд Трамп оголосив 8 травня. Він розкритикував пункти договору, які підписав його попередник Барак Обама. За його словами, у Вашингтона є докази того, що Тегеран і далі розробляє ядерну зброю. Водночас Іран вимагає, щоб усі привілеї згідно з договором було надано, навіть незважаючи на вихід Сполучених Штатів. Це гарний початок. Ми поки ні про що не домовилися, але почали процес. Ірану потрібні гарантії. Тепер ми подивимося, як найкраще просуватися вперед. Ситуацію обговорили також міністри закордонних справ Великобританії, Франції і Німеччини. За їх словами, вони будуть намагатися зберегти угоду. Однак на тлі відновлених американських санкцій надати Ірану будь-які гарантії буде складно. Поки відбувалися переговори, біля будівель європейських керівних органів відбувся протест вихідців з Ірану. Вони сказали, що Тегерану потрібно перешкодити розробляти балістичні ракети і що ЄС закриває очі на порушення прав людини в Ірані. На Гаваях і далі вивергається вулкан Кілауеа. Лава й отруйний газ вириваються з 21 тріщини в землі, загрожуючи житловим будинкам і фермерським господарствам, а також двом трасам, якими люди залишають прибережні райони. Один із лавових потоків зупинився за 1.5 кілометра від прибережного Хайвея 137. Кілауеа активізувався близько 2 тижнів тому. Лава спалила 37 будинків, проте загиблих і серйозно постраждалих серед населення немає. Близько 2 тисяч жителів округу Пуна на південному сході острова евакуювалося. Однак у середу вулкан почав викидати брили розміром з мікрохвильову піч. Геологічна служба США попереджає, що це може бути початком вибухових вивержень, що утворюють величезні шлейфи попелу і викидають каміння на відстань до кількох кілометрів. Востаннє такі виверження спостерігали тут близько століття тому. Попередження про небезпеку викидів попелу вже було випущено, проте пізніше, коли вулкан трохи вгамувався, його відкликали. У зоні падіння попелу за кілька кілометрів від закритого національного парку люди спокійно грають у гольф. Ми живемо за 20 кілометрів від Лейлані Естейтс, і в нас зупинилися друзі, які були змушені звідти виїхати. Лава їхній будинок не зачепила, але немає електрики. Лава була і в наших місцях. За даними істориків і геологів, років 500 тому лава була там, де зараз наш будинок. Прийде вона знову? Можливо, але сподіваюся, не в цьому моєму житті. Так, ми живемо на вулкані. У регіоні також зафіксовано кілька землетрусів. Найсильніший магнітудою 4,4 бала був уранці в середу. Попереджень про цунамі поки немає.
Учені кажуть, що підземні поштовхи можуть змістити підземні скелі і тим самим відкрити нові тунелі для лави. Водночас влада готується до можливої масової евакуації. За словами губернатора штату Гавайї, для цього формують цільову групу. Її задіють, якщо лава перекриє головні дороги й ізолює регіон. Шадрак Йоанна працює на державній фермі в кенійському місті Кітуї. Оре землю на тракторі, а ще наймає на поміч сезонних робітників. Найважче стежити за станом усіх посівів. Я працюю, я фермер. Інформацію отримую від сезонних робітників. Іноді вона не точна. Хотілося б таку технологію, яка забезпечувала б мене достовірною інформацією. І схоже, що така технологія з'явилася. Тепер фермери мають телефонний додаток, що дає змогу управляти роботою віддалено. Сенсори вимірюють вологість, температуру і рівень води в ґрунті. Також система знімає відео і робить фото рослин. Навіть якщо я на ринку, я можу управляти фермою за допомогою телефону, увімкнути полив. Це хороша технологія, я щасливий. Арон Мутуа – один із розробників програми. У цій системі вологу можна виміряти за допомогою сенсорів. Залежно від рівня вже можна робити наступні кроки. Це новий рівень сільськогосподарських робіт, коли управляти фермою можна не приходячи на ферму. Ви можете завантажити додаток і віддалено стежити за фермою з будь-якої точки на планеті. Пілотний варіант системи вже успішно протестовано. Тепер розробники чекають патент, щоби запустити серійне виробництво. Крім того, технологією вже зацікавилося Кенійське міністерство водних ресурсів. Воно збирається її впроваджувати, щоби підвищити рівень безпеки продовольства в Україні. Як очікують, коштуватиме обладнання від 350 доларів США. Капелюшниця Джейн Тейлор допомагає клієнті обрати головний убір на весільне торжество у Франції. Її салон розташований на престижній Кінгс Роуд у лондонському районі Челсі. Сама Тейлор останні 10 років створює капелюшки для заможних клієнтів і навіть членів королівської сім'ї. Зокрема, її роботи дуже любить Кейт, герцогиня Кембриджська. До королівського весілля принца Гаррі і американки Меган Маркл залишаються лічені дні. Тейлор каже, що всі гості неодмінно будуть у капелюшках, бо у Великій Британії цей аксесуар традиційно надягають на монарші одруження. Гадаю, буде багато капелюшків із широкими крисами та без крисів зовсім. Цього сезону популярні саме такі форми. Щодо самої Меган Маркл, то вона найімовірніше буде в одній із діадем із приватної колекції королеви. Першою королівською клієнткою Джейн Тейлор була Софі, графиня Уесекська, дружина молодшого сина Єлизавети ІІ. Вона така елегантна і стильна. Для неї було легко створювати дизайн. Однак усесвітню популярність Тейлор здобула, створюючи капелюшки для герцогині Кейт. Так вона пошила головний убір, який дружина принца Вільяма наділа на хрестини свого первістка Джорджа. Було так захопливо побачити її в капелюшку. Він дуже пасував до вбрання і завершив образ. Для мене це була велика честь. Капелюшниця каже, що королівська сім'я допомагає підтримувати моду на капелюшки. На її думку, цей аксесуар буде популярним ще довгі роки. Такими були новини до цього часу. Більше інформації про події на Прикарпатті, в Україні та світі, як завжди, отримуєте з нашого сайту. Бережіть себе та своїх близьких, хорошого вам настрою і до зустрічі в ефірі.